Люба, Іринко, Вероніка і Вікторія. Аліса і Наталка. Let's go to the bar. Тепер перейдемо безпосередньо до самих технічних елементів. І перші у нас на черзі амбуате та млинці в комбінаціях. Будь ласка, Вікторія та Аліса. And now we were moving on to ambuate and mlyntsi in different combinations. And Victoria and Alisa will help us with this. Привіт, дівчата. Hello, girls. Привіт, дякуємо. Привіт всім. Отже, ми розпочнемо з підготовчої вправи. Вихідна позиція ніг третя. Руки або на поясі, або у другій класичній позиції. Рух виконується анфас. So, the starting position. Our legs in the third position. Our arms on our waist. Or in the second position. Отже, правою ногою через класичний прийом томбе ми робимо тандю, переносимо опору на праву ногу до четвертої позиції, одночасно відштовхуємося нею, невеличкий стрибок. Ліва при цьому негайно приєднується до правої ноги, щоб з'єднатися саме в стрибку в п'яту позицію. So, first, through a classical step, tombe, we do a position and in the fourth position. Then we do a jump, and during this jump, our left leg immediately joins our right leg in the fifth position in the air. Після стрибку першою нога стає ліва на підлогу. Рух повторюємо декілька разів і обов'язково слідкуємо за тим, щоб стопи були витягнуті. When we land, the first leg that goes on the floor is our left leg. And we repeat this exercise for several times, really paying attention that our feet are pointed in the air. Цією вправою ми напрацьовуємо вірну послідовність рухів для млинців та тренуємося її координувати. With this exercise, we actually learn the correct sequence of our moves while doing mlyntsi, or tour de force they may be called. Так, значить, руки у нас найкраще, щоб вони були по другій класичній позиції, оскільки в другій класичній позиції ми зможемо вірно тримати корпус. Тобто плечі опущені, лопатки вставлені, підтягнутий живіт та поперек не прогнутий. It is preferably to hold your arms in the second position, because in the second position, we can really pay attention to the correct position of our body. Our elbows are up, our back, our lower back should not be bent, our shoulder blades should be inside, and shoulders down. Лікті в нас по класичній другій, ми не зажимаємо наші плечі і ми не пережимаємо наші кисті. It's really important not to make your arms, especially your hands, too tense. So they should be free. Такою постановкою корпусу ми робимо хороший корсет для подальших обертань. With such position of the body, we're actually creating a really strong corset for your further turning elements. Коли ми вивчили дану вправу, ми можемо додати до першого кроку правою ногою поворот. Тобто тепер права нога буде виходити не просто в соте, а вона буде допомагати нам робити оберт. After we have mastered this exercise, we can add a turn. So our right foot and our right leg, it won't be just doing a jump, but it will also be helping us make a turn. При виконанні обов'язково дотримуємося рівних 4 точок, обов'язково слідкуємо за стопами. While performing, really pay attention to the 4 points and to the fact that your feet must be always pointed. Ну, давайте тоді спробуємо з вихідного положення. Вихідне положення – праве плече в першу точку залу,
Права рука в нас в першій позиції, ліва рука в другій позиції. Опорна нога ліва, права нога витягнута на носок перед собою. Таким чином, цим рухом ми робимо форс для подальших обертань. So let's start. Our starting point. Our right shoulder is facing the first point of the room. Our right arm is in the first position, left one in the second. Our supporting leg is our left leg, and the right one is in front of us on our point. This way, you will be able to gain force to make a turn. Зробіть пару разів, Вікторія. Please, several times. Коли ми опанували повільний темп, ми можемо переходити до більш темпового виконання. При цьому рух трошки змінюється. Великий стрибок ми вже не робимо, оскільки темп не дозволить нам його зробити, і це буде виглядати неестетично. Також рух буде наче стелитися, він стане більш плавнішим. Звичайно, слідкуємо і надалі за корпусом і за принципом четверта позиція і п'ята в стрибку. So, when you have already mastered this trick in a slow pace, you can start doing it faster. The only thing that should be pointed, then when you're doing the trick faster, you won't be able to jump as high as you were doing it while you were performing it slowly. But the principle stays the same. So through the fourth position, in the air, you should join your legs into the fifth position. And of course, remember about 4 points and about pointing in the air. And the trick itself, the exercise itself becomes softer. Додам, що цей рух можна робити як по прямій, так і по діагоналі. По колу цей рух краще робити в комбінації, тому що він буде виглядати ефектніше та більш цікаво. So this move can be performed on fast and diagonally. If you're doing it in circle, it's better to do it in combinations because it will look more effective and interesting. And the girls are demonstrating us these two directions of performance. Ми можемо побачити якраз цей принцип, коли Вероніка робила цей рух швидко, стрибок був менший. You could see that while performing, Veronica did it really fast and the jump became smaller. Так, дякуємо, дівчатка. Ну і далі у нас амбуате або біг по колу. And now we have ambuate or running in circle. Ну що, Іриночка, прошу. Ірина, please. Вихідне положення, шоста позиція ніг. Ноги, корпус та голова дивляться в першу точку зали. Руки під час оберту відкриті у другу позицію або закриті на талію. The starting position, sixth position in the legs. Your legs, body and head look into the first point of the room. Your arms during the turn are open in the second position or closed on your waist. Спочатку робимо біг на місці, слідкуємо за тим, щоб коліна були разом та намагаємось діставати п'ятами сіднички. Також зверніть увагу на опорну ногу, коліно пом'якшене, не на рівних ногах, ні. First, we're doing running on the spot, and we should pay attention that our knees are together, and we try to reach our buttocks with our heels. Also, please pay attention on your supporting leg. Your knee should be soft, not extended, not fully. Далі цей самий рух робимо в повороті на місці. Руки тримаємо на талії, голова працює різко та чітко. Now, we're doing the same exercise, but in turn on the spot. We're holding our arms on our waist, and our head should work sharply and accurately. Продовжуємо виконувати цей рух підряд. При виконанні руху, як на місці, так і по колу, необхідно слідкувати за тим, щоб коліна не розходились між собою. While performing this move continuously, both on the spot and in circle, you should pay attention that your knees should be kept together. Тобто, щоб складалось враження, ніби ваші колінця перев'язані мотузочкою. It should feel as if there is a thread between your knees. А зараз переходимо до виконання амбуате в просуванні.
And now we're moving on to performing ambuate in movement. Вихідне положення. Стаємо правим плечем в першу точку зали. Права рука в першій позиції, ліва в другій. Опорна ліва нога, права витягнута вперед, собою на носок. Таким чином ви берете невеличкий форс для початку руху. The starting position. Right shoulder is facing the first point of the room. The right arm is in the first position, and the left one is in the second position. Our left leg is our supporting leg, and the right one is extended in front of you on your point. Thus, you are creating a small force to start moving. Нараз робимо випад на праву ногу за напрямком руху. Робимо довгий біговий крок правою ногою за напрямком руху. При цьому ліва нога зігнута в коліні, стопа дотягнута. Робимо півоберту в праву сторону. Одночасно з правою ногою права рука переводиться у другу позицію. Протягом всього руху тримаємо руки у другій позиції. On one, we're doing tombe to our right leg in the direction that we are moving. This should be a long running step with our right foot. Thus, our left leg, which is bent at the knee, and the toes should be pointed, of course. We're doing half of a turn to the right side. And at the same time, our right arm goes into the second position. And during the whole exercise, the whole move, your arms should be in the second position. З часом, коли ви будете впевнені у виконанні даної техніки, ви зможете збільшувати темп. І при цьому п'яти майже не встигатимуть торкатися ваших сідничок. Якщо дану техніку робити по колу, слід пам'ятати, що необхідно тримати точку, яка повинна поступово змінюватись за напрямком руху. In time, when you have already mastered this exercise and this move slowly, you can actually increase the pace and increase the speed. And it's worth noting that your heels may not be able to reach your buttocks because the tempo is really fast. And of course, if you're doing this trick in circle, you should remember that you should point and the point should change as you are moving. При виконанні цього руху необхідно стежити за тим, щоб корпус був підтягнутим, руки напружені, а голова працювала чітко та різко. While performing this move, you should pay attention that your body is straight, your arms tense, and your head should work sharply and accurately. Так. Комбінувати амбуате можна з шене та млинцями. Наприклад, 2 шене, 2 амбуате, 4 млинця. Або будь-яка інша довільна комбінація. Таким чином напрацьовується координація, пам'ять, особливо, якщо ці комбінації щоразу нові. And you can combine ambuate with shene and mlyntsi. For example, 2 shene, 2 ambuate, and 4 mlyntsi, or any other combination. It is really good for working on your coordination, especially if you change these combinations from time to time. Виконувати будь-яку комбінацію можна як і анфас, так і по діагоналі, так і по колу. You can perform all these combinations en face, diagonally, or in circle, as you wish. Ну що ж, давайте продемонструють вам зараз дівчата. Перша комбінація буде у нас 2 шене, 2 млинця, 4 амбуате. And the first combination is 2 shene, 2 mlyntsi, and 4 ambuate. Будь ласка, музика. Ну, дякуємо, дівчатка. Наступна комбінація у нас вірьовочка з млинцями. And the next combination is веревочка with mlyntsi. Дякую, дівчатка. І наступна у нас комбінація амбуате з млинцями по колу. And now we have ambuate with mlyntsi performed in circle.
Дякую, дякую, дівчатка. І заключна у нас буде комбінація закарпатського танцю по діагоналі. And our final combination will be from our Transcarpathian new dance, which is performed diagonally. Let's go to the bar. Так, стаємо обличчям до станку, тримаємо дві руки, кладемо на станочок, вихідне положення, третя позиція. So our starting position, we're facing the bar, putting our hands on the bar, and third position in our legs. Ми робимо пліє, реліве для напрацювання лівої ноги, для закачки, щоб ми вірно стояли на нозі. We're doing plié relevé to work on the strength of our left leg to make sure that we can stand on it. Так, нараз ліва нога сідає в демі-пліє, права через батман-тендю відкривається в сторону приблизно на 45 градусів. So on one, we do a demi-plié on our left leg, and our right one goes to the side, approximately onto the 45-degree level. Так, на два ліва нога піднімається на максимально високий півпалець, вибачте, права нога піднімається на пасе ззаду. On the count two, our left leg goes on the really high tiptoe, and our right leg goes onto the high passe position. Також ви можете взяти руки в першу позицію та перевірити, як ви стоїте на нозі. Ще хочу сказати, що вісь ми тримаємо на лівій нозі. So you can also put your hands into the first position just to make sure that you are keeping balance, that you have moved the weight of your body onto your left leg to make an X. Так, знову виконуємо цю ж саму вправу, але вже розвертаємось і тримаємось однією рукою за станок. В даному випадку ми тримаємось лівою, права на поясі. Now we are doing the same exercise, but now we are holding the bar with only one hand. So our left hand is on the bar and our right one is on our waist. We're doing just the same exercise. Так, перевіряємо, як ми стоїмо. Можна відпустити руки, можна триматися, щоб ви відчували, як працює ваше тіло. Again, you can put your arms in this first position just to make sure that everything is in its place. Так, тепер ми знову розвертаємось до станочку, тримаємося обома руками. Now we're facing the bar again. Зараз ми спробуємо зробити оберт замість пліє і реліве. Так, зверніть, будь ласка, увагу, що ми відкрили ножку в сторону, робимо оберт, руки повертаються до станочку. І хочу наголосити, що ми завжди виростаємо на бедрах, ми не провалюємо їх. Так, щоб ви тягнули стільки нагору завжди при обертанні. While turning, make sure that your hips go up, not down. So try not to bend your hips to the side. Wonderful, good. Тепер ми зараз спробуємо зробити сам обертас з переступом, але тримаючись однією рукою за станок. Now we're trying to do obertas with interstepping, yes, with changing steps, but still holding the bar with one hand. Так, праву руку поки що залишаємо на Yes, we поясі. are leaving, for now we are leaving our right arm on our waist. Я хочу пояснити, що вправи, які були зроблені до цього, не є обертасом. Зараз ви зрозумієте, чому. I want to explain that the exercises that you are seeing now, they are not obertas, and we will explain you why in a moment. Щоб зробити сам оберт правильно, права нога відкривається в другу точку зали і доводиться рондом до третьої. To make the turn in a correct way, you open your leg into the second point of the room and move it to the third point. Цього начебто маленького деміронду вистачає для того, щоб взяти форс і зробити сам проворот. This small demirond is enough to do the turn itself. Ми робимо на раз оберт, на 2-3 переступ. So on one, we will do the turn. On 2, 3, we're doing the changing steps. Раз, два, 2, 3. 3. Так, тепер, будь ласка, зверніть увагу, робить дуже чітко Вероніка. Нога назад, ватючут не заводиться. Please, Veronica is doing it really well. You are not putting your leg to attitude position. This is the wrong way to do it. Нога йде чітко
від другої до третьої точки і відразу на пасе. From second to the third point, and from the third point to passe position right away. Great. Дякую. Коли ви вже зробили дуже добре напрацювання біля станка і відчуваєте, що ви добре стоїте на вашій осі, ви можете перейти на середину зали. When you already feel that you have mastered your exercises near the bar and that you already feel your acts, you can move to the center of the room, of the rehearsal room. Так, спробуємо зробити обертас без станку, але знову-таки руки поки що залишаємо закритими. So we will try to do obertas, but we will leave the hands on our waist for now. Права нога, зараз ми зробимо невеличкий препарасьон перед обертасом. Права нога через батман тендю виводиться в сторону, потім деміродом доводиться до першої точки та робить томбе. So we're doing a small preparation before obertas. We're doing battement tendu to the side, and then we're moving it with rond to the front and doing small tombe. Ліва нога на кудип'є прижата. The left leg goes to coup de pied position. Так, далі. Ліва нога вибиває праву, залишаючись на всій стопі в демі-пліє. So the left leg goes on the floor, staying on full foot into demi-plie. Так. Права нога відкривається в другу точку зали та доводиться до третьої і починається сам оберт. The right leg goes to the second point of the room and does a small demi-rond to the third point, and the turn itself starts. Так, нагадую, що на раз ми робимо оберт, на 2-3 переступ. On 1, we do the turn. On 2-3, we do the changing steps. Хочу ще наголосити, що не кажу про якісь всі правила, налаштування. Ми весь майстер-клас проговорюємо про те, що ми маємо все тримати. Не забуваємо про 4 точки, як працює правильно голова, як ми тримаємо спину. Все підтягнуте і не завалюємось на бедро. We are not mentioning or reminding you because during the whole workshop we're continuously speaking about our 4 points, about main rules of turning technique, about keeping your back, keeping your arms, keeping your body strong. So this all is applied to obertas, of course. Так, ну зараз Вероніка продемонструє в повільному темпі обертас з переступом. Now Veronica will demonstrate us in a really slow pace obertas with changing steps with music. Дякую, Вероніка. Дякую. Після цього, коли ви повільно налаштували своє тіло і впевнено виконуєте, ви можете додати руки. Звичайно, що руки ми тримаємо в другій позиції. So when you feel that you have already mastered obertas in slow pace with your arms on your waist, of course you can add the arms, so to say, and you open them into the second position. Так, хочу ще трошки додати, що під час препарасьйону, коли права нога заводиться вперед, з нею також закривається права рука в першу позицію. Під час одночасно з виводом ноги відкривається рука. So when you do preparation and tombe, your right arm closes into the first position, and when you do obertas, when you throw the leg to the side, your arm opens. Тим самим ви рукою можете допомогти собі взяти форс. And of course, you can help you with your arm to gain force. Ми зараз робимо в чистому вигляді обертас, тримаючи руки в другій позиції, але трошки прискоримо темп. We are doing just obertas with our arms in the second position, but we will do it a little bit faster. Ну що ж, коли ми вже чітко виконуємо оберти в повільному і трошки в швидкому темпі, ми можемо перейти до комбінацій. So when we have already mastered obertas in slow pace, then in faster pace with our arms in the second position, we can start combining our obertas with different things. Наприклад, обертас можна зробити зі зміною точки.
Це дуже корисно для координації. For example, you can do obertas with changing points. It's also really useful for developing your coordination. Так, зараз Аліса вам це продемонструє. And Alisa will demonstrate it for us. А зараз Вікторія, our teacher, will demonstrate obertas. Можемо побачити, що Вікторія додала до обертасу подвійний оберт. Це, можна сказати, одна з найвищих точок майстерності. So we can see that Victoria added a double turn, double tour to her obertas. This is one of the most difficult and most impressive and effective ways to do obertas. Дякую, Вікторія.